Друзі, зараз не випадково я в руках тримаю ось такі чудові медалі. З особливою гордістю мені приємно буде говорити з нашим наступним гостем, тому що до нас дійсно завітала зірка українського спорту. Друзі, ми не будемо вас втомити тим, хто до нас завітав. Просто подивіться у цьому промо-ролику і вже буквально за хвилиночку ми будемо спілкуватися з нашим чемпіоном, одним з найкращих спортсменів Тернопільщини та України. Додивіться, подивіться у промо, хто ж до нас таки завітав у програму «Файний ранок» у прямий ефір. Тарас Радь – наймолодший в історії України чемпіон зимових паралімпійських ігор з біатлону. Ще будучи учнем Тернопільської школи колегіуму імені Йосипа Сліпого, став дворазовим срібним призером чемпіонату світу у 2017 році. Він – влучний стрілець, про це неодноразово казали і експерти, і сам спортсмен. Це вміння 13 березня 2018 року принесло йому перемогу в біатлоні, і він став чемпіоном зимових паралімпійських ігор у Пхьончхані, Південна Корея. Таким чином, це золото стало четвертим для України на цій паралімпіаді. Тарас Радь ніс прапор України на церемонії закриття зимових паралімпійських ігор 2018. 29 березня 2018 року за значний особистий внесок у розвиток паралімпійського руху, підготовку спортсменів міжнародного класу, забезпечення високих спортивних результатів Національною паралімпійською збірною командою України на 12-х зимових паралімпійських іграх Тарас Радь був відзначений орденом за заслуги 3-го ступеня. Парапапапапам! Тарас Радь у нас у студії. Один з чемпіон загалом зі всього, що тільки можна сказати, тому що дійсно наймолодший чемпіон України з біатлону, переможець Олімпійських ігор, Паралімпійських ігор Тарас Радь у нас у студії. Друже, ми тебе чекали просто дуже довго у цій студії. Дякуємо, що ти до нас завітав. Ми вже тут маємо і виставку твоїх нагород, яку будемо показувати та тривати досить. Це маленька частина. Малесенька частина. Тарас Радь, зокрема, сказав перед нашою розмовою про те, що тільки у цьому сезоні Тарас здобув 23 нагороди. Це просто феноменально, це тішить, ти наша перлина спорту у Тернополі. Доброго ранку, вітаю. Доброго ранку. Друже, загалом я бачу, що ти маєш ще біля себе знову ж таки ще 4 медалі. Я так розумію, що це крайній чемпіонат, який відбувся нещодавно у Японії, Саппоро, де ти знову ж таки був на п'єдесталі. Розкажи про ці змагання. І загалом, як ти прокоментуєш цей сезон для себе? Твої, зокрема, очікування справдилися, не справдилися? І враження, допоки вони ще свіжі, можна так сказати. Ну, саме... Це найцікавіше було, останній етап, через те, що вже завершення було. Так що це хотілося чим більше медалей взяти, було якраз 4 гонки, от і 4 медалі. Це дійсно приємно, що коли 2 золотих, я дійсно задоволений цим результатом. Насправді, ми на «Файному ранку» дуже часто згадуємо про різноманітні спортивні звершення наших краян, і ми намагаємося мотивувати наших глядачів для того, аби вони займалися спортом, для того, аби вони принаймні робили ранкову рухонку разом з «Файним ранком». Якщо розказати твою історію, з чого все розпочиналося і у якому віці? Це все розпочалося в 15 років, я ж був таким маленьким. Це ми випадково попали в інваспорт. І я почав займатися ще до лижних гонок та біатлону з шашками. Uh-huh. От, грав шашки, а потім ще в теніс також почав грати. Але через пару місяців ми поїхали вже в Карпати, там західно-реабілітаційний центр є. От, туди всі приїжджають. Якраз попало після Паралімпіади в Сочі 2014-2015 рік був. От, і чемпіонат України був. Якраз на чемпіонаті України набирають новеньких. От я на нього попав, але в призи не попав. Четвертий був. Але потім в літом вже якраз в червні. Це як за крок до п'єдесталу четвертий. Так, взяли вже на збори, почав їздити з командою. Ну, ще в резерві, правда. І в тому самому році взяли мене зразу на вкатку, на перший сніг. На перше змагання, тоді я ще взагалі не показував результати ніякого. Шостий був, так, і вище.
А як твої враження, от біатлон? Зокрема, там ж треба бути не тільки швидким, але й влучно стріляти. Я от перед ефіром дуже багато читав про тебе інформації. Всі тренери абсолютно в унісон зазначають, що як ти влучно стріляєш, просто фактично тебе рідко коли відбуваються промахи. Розкажи, от як ти як зокрема бути і дуже швидким, і з іншого боку, і всі цілі вибивати в біатлоні? Я думаю, це тренера вони навчили правильно, показали. Як правильно що робити і вміння. Так що так. Я, до речі, на тому були в нас в Німеччині якраз ці перші мої змагання. І я відстрілявся, був перший рубіж, було 4 рубіжа, але я відстрілявся перший рубіж на нуль, ну всі мішені закрив. І потім, ну дійсно, не знаю, може міг чи не міг бути в призах, і їхав якраз в друге коло і вилетів з траси. От. Ну, а далі вже гонку продовжувати, бо поламав просто кріплення і все. Ну, але тоді був радий, що відстрілявся. Дійсно, це перші такі змагання були. Я на нуль відстрілявся зараз. Друзі, насправді, коли займаєшся різноманітним видом спорту, буває різне. Бувають і невдачі, бувають і перемоги, так? Ти коли розпочинав займатися цим видом спорту, ти планував здобути якусь певну нагороду? Чи ти просто займався того, що тобі це подобалося? Чи ти все ж таки йшов до певної мети і обов'язково мав її здобути? Ну, перше дійсно було так, щоб займався, я не знав, що до чого ще, правда. От. Які медалі? Бо я тільки, ну, не мав багато медалей взагалі. З футболу було пару і все. А потім вже більше дізнався, що і паралімпійські ігри вже, що дійсно є до чого йти. От. І що можна виграти багато медалей, якщо постаратись. Друже, я знаю, що ти вже за невелику кар'єру, ти вже просто... Тобі 19, так? 19 років, так. У 18 років ти став наймолодшим чемпіоном паралімпійських ігор у Пхьончхані. І ти ніс прапор, зокрема, збірної. Розкажи про свої емоції, про ці олімпійські ігри, про ці олімпійські ігри, як вони відбувалися, як ти до них готувався. Тому що це ніби, знаєш, до цього... Я знаю, що спортсмени дуже часто говорять про те, що це одна з найбільших, зокрема, турнірів, де вони хочуть, ну, зокрема, здобути певну нагороду. Ти лише на початку своєї кар'єри, але ти вже чемпіон. От розкажи, от, як ти, зокрема, готувався до цих, зокрема, до цього турніру? І чи після цього турніру, зокрема, от в тебе от немає такого, от я вже виграв, що далі робити? Чи ти хочеш просто ставити світові рекорди надалі? Ні, ну, загальному це... Підготовка де 4 роки, ну, до Паралімпіади якраз. От, і тих 4 роки ми і тренуємося, і зараз заодно і змагаємося. Також в 2 роки, ну, кожних 2 роки у нас чемпіонат світу є, от медальки з них. Тому так от. І, кажу, 4 роки йде, потім дійсно було трошки страшно на Паралімпіаді, через те, що не знав, що до чого, бо це перша Паралімпіада була. От. Але потім перша гонка мені не вдалася, був четвертий. От ми зараз, наш оператор показує оці твої всі нагороди. Це лише маленька частина з того, що є, так? Так. Але ми бачимо і кубок. Найбільш пам'ятна для тебе нагорода, я розумію, крім Пхьончхану, бо це все ж таки так. Паралімпіада. Але окрім цих, які, можливо, пам'ятаєш якийсь найбільш цікавий епізод, який стався, що, ну, що для тебе вона найбільш запам'ятована була? На Паралімпіаді? Чи... Ну, загалом, взагалі, можна сказати. Що вдома стоїть на почесному місці? Медаль і кубок. Ага, а кубок звідки? Кубок — це загальний, ну, за всі змагання. А так, то він давався в Японії, в Саппоро. От. Там всім вручали кубки, якраз це був загальний підсумок. От. Я йшов, правда, другим, а на чемпіонаті світу мені вдалося взяти 3 золота. І за тих 3 золота я якраз виграв, ну, вийшов на перше місце, а потім вже просто тримав лідерство та й все. Тарасе, життя спортсмена, от розкажи більш детальніше, я так розумію, для біатлоністів зазвичай зима – це найбільш такий запеклий, гарячий, гаряча пора року, незважаючи на те, що вона холодна в природі, але для вас вона гаряча, так? Коли у вас починається сезон і загалом як триває твій рік? Я розумію, що зараз у вас сезон закінчився, зараз будуть тренування в тебе. А коли починається наступний, як загалом ти будеш готуватися до нього? Ну, сезон, можна сказати, що починається вже літом, в червні. Це ми їдемо в Карпати вже, тренуємося на роліках, катаємося, також їздимо за кордон ще. От. Літом суто ми на роліках, а потім розпочинається вже, можна, вкатка вона називається.
От, їдемо на перший сніг ми в Фінляндію. Це в листопаді якраз. І починається в листопад, грудень. Зразу також ми в Фінляндії змагаємося. Перший етап у нас, потім відпускають нас додому на Новий рік. І зразу після Нового року їдемо. Бувало так, що поїхали з січня і приїхали ж в березні, от, як на Паралімпіаді було. А було так, що нас відпустили ще правда, на пару днів в лютому. Так, а так загалом це йде вже розпочинається, можна сказати, літом підготовка до змагань, а саме важливе це зимою вже, листопад і аж до березня. Насправді, коли стаються різноманітні перемоги, людину переповнюють емоції, вона хоче якомога швидше з кимось про це поділитися. Хто та людина, якій ти перший розказуєш про свою перемогу, хто та людина, кому ти першому телефонуєш? Батькам, звісно. Ну, я тоді був приїхав, просто не було телефону на гонці. І я приїхав додому, ми теж брали інтерв'ю і казали, що, напевно, батьки вже дзвонять. Всі рідні повністю, всі дзвонили. Друже, розкажи от про ще от такі от, знаєш, дуже часто у спортсменів от твого віку і різного віку от бувають такі моменти, коли от є от той перелік суперників, з якими ти зустрічаєшся дуже часто на різних змаганнях. От є такий в тебе перелік, там, не знаю, з Німеччини, там, з інших країн, там, з якими ти пересікаєшся дуже часто, і ви ніби за п'єдестал найчастіше боретеся? Є, ну, це на кожних змаганнях ті самі суперники, але всі сильні. Ну, в загальному це... Всі сильні, але переможець Тарас Радь. Ну, звісно, це з Німеччини, як ви кажете, один хлопець теж є. Він в біатлоні, ми колись змагалися з ним. Цим був суперник на той час. Ну, я тоді взяв друге місце. Це от така от медалька є теж, прозора. Можеш показати ближче? Оця чи? Прозора, так. Оця, так? Так, це за біатлон була вона, але це минулого 2 роки назад було, точніше, от. Ось це вона. Так, і давали кубок, але я тоді кубок не виграв, ну, бо я програв по очках. Ну, цього року я його обіграв. Цього року вона в тебе перевтілилася в ось цю золоту, так? Ось. Ну, от все нормально, так. Тобто, як тільки Тарас Радь бере десь друге місце, то одразу він думає, все одно я перше місце своє заберу, так? Насправді, ми наших зіркових гостей полюбляємо запитувати про те, як же ж розпочинається їхній ранок. От коли саме ти прокидаєшся, які в тебе обов'язкові ранкові атрибути, що в першу чергу робиш? Ну, просинаюся, 7:30, йдемо на зарядку. У нас, ну, перше, дійсно, вмиваємося, потім йдемо на зарядку. Ну, це в Карпатах, так, то там є такий блок спеціальний, ми його, ну, пару хвилин, можна сказати, тягаємо, так. От, ну, просто розминаємося, то все, потім приходимо, або зразу йдемо на сніданок, їмо, чекаємо 10-ї години, тренування, на 10-ту годину йдемо, тренуємося, приходимо, миємося, обідаємо, відпочиваємо, і також в 4-5 година десь так, друга тренування, може бути знову або на вулиці, на роликах, лижах, або в спортзалі. В залежності від погоди, мабуть. Так, так. Ну, від погоди, теж, як коли залежить, було так, що ми дійсно в дощ тренувалися. Ага. Ну, це по-різному. Ну, це, можна сказати, є план тренувань, і ми його дотримуємось просто. З планом тренувань зрозуміло. Є певний так комплекс, якого потрібно дотримуватися. Що стосовно раціону? Чи якісь обмеження у тебе, зокрема? Немає, дійсно. М'ясо так м'ясо. Так. Ні, дійсно, в мене немає, це за те, що, я думаю, потрібно їсти, бо нема на чому бігати, правда. Якщо не їсти, сил не буде. А я їм все і нормально. Тарасе, розкажи от загалом про вашу збірну. Ми знаємо вже, ну, впродовж багатьох років паралімпійська збірна України одна з найсильніших у світі. Розкажи, з ким дружиш, з ким найбільше контактуєш у збірній, з ким, наприклад, не знаю, на зборах в одній кімнаті мешкаєш, чи ви, може ви по одному, може по двох мешкаєш. Ну, загалом, з ким найбільше підтримуєш зв'язок? Ну, це Максим Яровий. У нас є в Україні, ну, 3 сидячих. Угу. Я Максим Яровий і ще один Василь Кравчук. От. Ну, загалом я живу з Максимом Яровим подвоє, а якщо троє, то з Василем ще. От. І ми так більше то з Максимом в кімнаті. Ми завжди всі так після тренувань, може, пограємося, там щось, ігри. От. А так це найбільше з ним.
А ти сказав так про ігри, ми просто хочемо, знаєш, тобі поставити не перелік стандартних питань, які тобі завжди журналісти ставлять, а твоє, можливо, хобі. От щось таке, що, от, що ще ти не казав, ну, не розповідав, наприклад, не знаю, там на камеру. Нікому просто щось, не виказував. Щось, може, хтось про щось про тебе не знає. Твоє особливість, що ти найбільше, наприклад, полюбляєш? Там, не знаю, спортивні машини, там, чи не знаю, чи ти любиш, там, не знаю, футбол на PlayStation пограти там, з хлопцями? Є таке, що дійсно, ну, хочеться. І граємо. А так, то я люблю веселі машини теж. Кататися в машинах. Дійсно, це так і є. Люблю, полюбляю. Їздив, правда, теж. У нас тренер такий один є. В нього така дійсно велика машина. Це так приємно було, коли він нас покатав на ній. Він сказав, здорово. Правда, це дуже круто. Насправді, наостанок хочу тебе запитати, не те, що запитати, а хочу від тебе почути таку мотивашку від людини, яка вже має дуже багато нагород, для тих спортсменів, можливо, початківців, можливо, для тих спортсменів, яким не все так одразу вдається. Мотивацію, як не здаватися, як себе налаштовувати на позитив? Ну, я дійсно хотів звернутися до людей, які мають за межами можливостей, не закриватися в собі, дійсно. Це нічого страшного, немає, просто займатися спортом, от. І у вас все буде добре, правда. А також, якщо хочете, приходьте в Інваспорт, вас приймуть, підкажуть, який вам ліпше спорт, або який ви виберете собі, де вам легше. Так що в цьому нічого складного немає. Я ще наостанок, можна ще одне запитання? Якщо просто колись Дмитро Підручний сидів на твоєму місці, я звичайно він, напевно, що про це забувся, але ну, ми знаємо, що Дмитро також нещодавно підкорив важливі п'єдестали, за якими всі гордимося, але я собі хочу трошки, як це, можливо, частинку файного ранку до нього принести, бо я колись йому побажав, щоб він, зокрема, підкорив один з найвищих п'єдесталів, зокрема, так і стали. Яке зараз твоє завдання найбільш важливіше, найперші змагання, які ти хочеш от зараз підкорити, знову ж таки виграти? От, що ти плануєш на наступний сезон? От, твої от плани? Звісно, взяти кубок ще один. Ще один кубок? Так, ще є, правда, лижні гонки, це з біатлону, а ще є лижні гонки, я думаю. Друже, ми тобі бажаємо, щоб ти за свою спортивну кар'єру в кілька разів перевершив абсолютно усіх спортсменів, став чемпіоном абсолютно з усіх видів, де ти береш участь. І єдине, що я ще хочу побажати, щоб все відбувалося без казусів, без травм. Тримай себе в формі, бережи себе, тому що ти тепер відповідаєш перед усією Тернопільщиною, ми за тебе тримаємо кулаки. Дуже тобі дякуємо, що ти нас завітав. Дякую. І перемог тобі на усіх звершеннях, на усіх змаганнях, де ти будеш брати участь.